Мобільна група у складі працівників поліції та Держпродспоживслужби перевіряла магазини на третьому поверсі торговельного центру «Україна». Зокрема, наявність у них спиртовмісних антисептиків, сертифікатів вакцинації у персоналу, розмітку на підлозі щодо дотримання соціальної дистанції, носіння масок відвідувачами і продавцями. У зв'язку з тим, що Запоріжжя знаходиться в червоній зоні, всі непродовольчі магазини працівників повинні бути 100% вакцинованих або мати ПЦР-тести або довідку від лікаря. Можна перевірити вас, що у вас? Я дві вакцини. Продавчиня одного з взуттєвих магазинів Тамара Заєць каже, не обслуговує відвідувачів, якщо у них немає сертифікату про щеплення двома дозами чи негативного ПЛР-тесту або документу про одужання від COVID-19. В принципі, адекватно. В принципі, адекватно люди реагують. Мало було випадків, коли обурювались. Я вже звикла до таких умов праці. Людей до нас набагато менше стало ходити, магазин зазнає певних збитків. Але працювати нам ліпше, ніж сидіти вдома. Дезінфектори всі є, вбираємо, тетрадка в нас є, по якій ми міряємо температурний свій режим. Напарниця є в мене, да, ми 3 на 3 працюємо, так що все нормально у нас. Ви вдвох вакциновані чи робите? Вакциновані. Двома дозами, сертифікатами? Да, да, сертифікатами, і вона, і я, і наше начальство теж сертифіковане. Продавчиня магазину, що спеціалізується на продажі тканин та фурнітури, Наталія Іващенко каже, 4 співробітники працюють позмінно. Всі мають сертифікати щеплення двома дозами вакцини. У нас двоє співробітників зробили вакцинацію ще влітку, а двоє зробили пізніше. Запоріжанка Олена сьогодні прийшла сюди, аби купити нитки. Каже, має документ про одне щеплення. Я тільки що взяла цей сертифікат. Я тільки що взяла сертифікат у поліклініці. Я робила щеплення минулої п'ятниці. Сьогодні взяла сертифікат, що я щепилась один раз. Показала продавчиням його. З довідкою про одне щеплення у вас можна обслужитися і продавати. Співробітники Держпродспоживслужби виявили, що у цьому магазині немає журналу для записів вимірювання температури у персоналу. Ви міряєте температурку собі перед початком? Звичайно, у нас є осадочний. Можна подивитися, чим ви мірюєте та де це все фіксуєте? Наразі ми не фіксуємо, ми просто проходимо, міряємо. Перед початком робочої зміни ви проходите температурний скринінг та бажано це фіксувати в якомусь або зошит, або чек-лист, або журнальчик собі заводите. Цього достатньо один раз на день перед початком робочої зміни під особистий розпис. Якщо це одноразове порушення, і ми робимо попередження. А якщо під час перевірки ще щось не дотримується, то ми складаємо протокол. Якщо на об'єкті знайдено порушення карантинних вимог, Держпродспоживслужбою складається адміністративний протокол по 42 статті КУАПа, це від 102 гривень до 425 гривень. Протокол розглядається на адміністративній комісії в головному управлінню, виноситься постанова про адміністративне стягнення та суб'єкт господарювання протягом 15 днів повинен сплатити цей штраф. Сьогодні не виявлено порушень в даному торгівельному центрі. Всі продавці, всі працівники мали, перевірені нами, всі мали сертифікати про вакцинацію. Також по карантинним вимогам все дотримується. На момент перевірки порушень не виявлено. Робітники всі були з ковід-сертифікатами. Виникло питання щодо обслуговування покупця з жовтим сертифікатом, котра була вакцинована однією дозою дводозної вакцини. Згідно пункту 16 постанови Кабінету міністрів 12.36 від 9.12.2020 року покупці повинні мати зелений сертифікат вакцинації або ПЦР-тест, котрий діє 72 години. За словами головного інженера торговельного центру «Україна» Володимира Шевченка, 18 жовтня, коли місто опинилося у червоній зоні карантину, у цьому торговельному центрі працювали 40% зі 150 магазинів. Нині – майже всі. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.